Повернемося до трійки Мішина, Елерт Тригубенко. По-перше, Мішина і Елерт не разом. І Елерт це теж підтвердив, хоча він дуже на Постшоу віднікувався. Але за день до Постшоу він свої історії показав, що вони не разом. Це експерти з Постшоу теж підтвердили, і Елерту не було куди відкручуватись, що він погодився так вони не разом. А Тригубенко весь цей рік був не один, хоча активно шукав, знайшов дівчину, але вона. Ще не відпустила свого колишнього партнера і, щоб не бути треті, Тригубенко з нею завершив. Ось такі в нього були пригоди за цей рік. Один він не був, але потрапив знову ж в таку ж саму ситуацію, знову в трійку. Це вже якась системність. Мені дуже сподобалась його зріла позиція, що не треба зациклюватись на тому, щоб знайти собі пару. Тим паче, після шоу йому було важко дійти до такої позиції, тому що він розумів, що глядачі бажають побачити його з кимось. І в нього ніби такий обов'язок перед глядачами. Та й взагалі після розставання, я думаю, у багатьох таке відчуття, що хочеться довести світові, що ти комусь потрібний. Може, тому учасники холостячки 2 одразу всі так поробили пропозиції після проекту. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Де Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.